Добрий день всім присутнім. Сьогодні ми працюємо на спеціальному телемості, який проводить Херсонська МАН спільно з загалом МАН України та ЦЕРНом. Відповідно, це телеміст, можна сказати, ЦЕРН Київ-Херсон. І я надаю слово пану Олександру Юрову, який є організатором цього заходу, для того, щоб він розпочав його, власне, повноцінно. Дякую, Олександр. Шановні друзі, слава Україні! Героям слава! Героям слава! Героям слава! Героям слава! Від імені Співдружності Мала Академія наук України, Національний центр Мала Академія наук України і Європейський центр ядерних досліджень ЦЕРН міста Женева, я вітаю вас на сьогоднішньому телемості, який є логічним продовженням роботи, яку започаткували ще минулого року. У нас вже відбулись в 23-му році аналогічні телемости з учбовими закладами міст, нескорених міст України: Буча, Ірпінь, Маріуполь, Чернігів, Київ, Луганськ. І сьогодні на порядку денному зустріч з учнями і педагогами Херсонщини. Але наш телеміст відкритий, тому його бачать не тільки представники Малої академії з Херсона, а всі бажаючі, хто зареєструвався онлайн. І за доброю традицією в нас існує практика, коли до участі в наших навчальних закладах залучаються не тільки вчені і педагоги, а залучаються люди, українці, якими відомі у світі, якими пишається наша країна. І сьогодні до нас з привітанням виступить надзвичайний і повноважний посол України в Туніській республіці і в Лівії за сумісництвом, кандидат економічних наук Володимир Хоманець. З урахуванням того, що сьогодні велика увага приділяється розвитку стосунків України з країнами так званого глобального півдня, і наші дипустанови працюють практично цілодобово, ми подивимося це привітання у відеозапису. Будь ласка, Олександр. Відеозапис транслюється на екран. Підкажіть нам, будь ласка. Так. Учасники телемосту Женева, Київ, Херсон. Я щиро радий вітати вас з Африки, з далекої Африки, а саме з Тунісу. Передаю гарячі, теплі вітання, щирі вітання з цієї африканської країни. І хочу побажати вам, учасникам, натхнення у своїй роботі. Це дуже важливо. Міцності і незламності. Я хочу сказати, що вже 2 роки, як триває війна з Росією. І вона триває повсюди. І ми відчуваємо цей вплив навіть в Африці. Фактично Росія відкриває другий фронт для того, щоб залучити побільше країн для у свою на підтримку війни. Я фактично змушую їх. Це країни глобального півдня, передусім Африки. Але хочу вас запевнити, що наша українська дипломатія, фактично перебуваючи у воєнному стані і працюючи відповідно, б'є ворога повсюди, в тому числі і в Африці. За дорученням президента України ми відкриваємо нові посольства. Це фактично фортеці, форпости української державності в країнах Африки. Ми б'ємо ворога і нейтралізуємо їхню російську пропаганду. Пояснюємо народам країн Африки, Тунісу, Лівії та іншим країнам для того, щоб що таке правда і як потрібно боротися за незалежність. 2 роки ми воюємо за незалежність, боронимо її на всіх фронтах. На воєнному фронті, на дипломатичному, ну і на вашому науково-освітянському. Ви також є воїнами свого фронту. Я хочу закликати вас до внушності і продовжувати тримати оборону на своєму фронті. Оскільки коли ми разом, це дуже важливо, ми тоді стаємо міцнішими, ми стаємо непоборними. І важливо те, що цей рік ми всі мріємо, щоб він був роком, переможним роком. А що для цього потрібно? Потрібно стояти разом, тримати оборону і вірити в перемогу. І основне, хотів би закликати вас, всіх учнів, студентів, педагогів, щоб ви фактично
вірили в перемогу і випромінювали в цю перемогу. Тоді бачать не тільки всі довкола, але бачать всі інші країни-партнери, які нам в цьому допомагають. Віра в перемогу – це також запорука нашої незламності, нашої перемоги. Дякую за увагу і хотів би запевнити вас, щоб ці телемости, які зараз будуть організатори організовують, щоб вони перетворилися в живі мости фактично. Щоб був зв'язок не тільки з Херсоном, був зв'язок із нашим Донецьком, Луганськом, Маріуполем, Сімферополем. Я сподіваюся, що в цьому році це станеться. Слава Україні! Героям слава! Героям слава! Героям слава! Героям слава! Дуже привітання і такі побажання від посла України за кордоном. І зараз, оскільки нас дивляться не тільки херсонці, але в запису будуть дивитися українці по всьому світу, дуже важливо надати слово директору Херсонської обласної МАНу Сергію Олександровичу Шановському, щоб він кілька слів сказав. Що таке Херсонська МАН сьогодні? Сергій Олександрович, будь ласка. Да, дякую, Олександре Григоровичу. Ну, насамперед, шановні друзі, я маю честь і радість вітати від Херсонської Малої академії наук учасників телемосту і висловити переконання, що отримані знання і досвід сьогодні під час цього мосту обов'язково стануть юним науковцям і педагогам у пригоді, у справі відродження України як потужної, вільної, самодостатньої європейської держави. На жаль, війна внесла сумні, трагічні корективи в життя українців. Виключенням не став і наш заклад. Але з початку війни ми ні на день не припиняли своєї діяльності. Не під час окупації, ні зараз, коли місто руйнується рашистськими окупантами, а значна частина Херсонщини ще знаходиться під окупацією. Сьогодні в нашому закладі працює 20 наукових секцій. Керують, очолюють ці секції 20 педагогів, працівників вищої школи. До наукової діяльності в цих секціях у нас залучено понад 300 чоловік дітей. Це все учні Херсонської області. І незважаючи на те, що наші діти, педагоги розкидані по всій Україні, по всій Європі, освітній процес в нашому закладі продовжується. Вже декілька років Херсонською малою академією наук реалізується декілька таких навчальних проєктів, які спрямовані на залучення учнівської молоді до учнівської дослідницької діяльності. Це і проєкт «Центр захоплюючої науки», і проєкт «Юний дослідник», і літні профільні школи, і багато ще різних різноманітних проєктів. Щорічно ми цими проєктами охоплюємо понад 6 тисяч дітей. Це все учні херсонських шкіл, ліцеїв, закладів загальної середньої освіти. Ну і діти, які займаються, беруть участь в цих заходах, найкращі з них, потрапляють потім до наших наукових секцій, беруть активну участь у всеукраїнських і міжнародних проєктах. І мушу зазначити, що не тільки беруть участь, але ще й перемагають в цих проєктах. От тільки за останні роки діти з нашої Херсонської області стали призерами і переможцями таких значущих міжнародних проєктів, як Genius Olympiad Global, Genius Olympiad Ukraine, всеукраїнський конкурс молодіжних науково-технічних проєктів Inventor UA, міжнародного шоу винахідників та інновацій, винаходів та інновацій INTARG, міжнародного фестивалю інженерії науки та технологій iFest, міжнародний науковий челендж, науковий погляд і багато-багато інших. Ну і мушу сказати, до речі, що і педагоги, і юні науковці Херсонщини в довоєнні часи вже відвідували ЦЕРН, цей знаменитий Центр ядерних досліджень. Там вони знайомилися з його роботою, зустрічалися з провідними вченими-фізиками. І мушу сказати, що ці зустрічі у подальшому мали дуже великий вплив на долю цих дітей, цих педагогів і їх на подальшу наукову діяльність. Ну, про діяльність закладу можна розказувати багато. Я думаю, що у колег теж знайдеться
багато що розказати про свій захід, заклад, перепрошую. Але час обмежений, і хотілося б сказати ще декілька слов, а які ж у нас плани на майбутнє, що у нас попереду, на що ми сподіваємося, яку роботу плануємо організувати. Ну, ми всі, і діти, і педагоги, живемо непохитною вірою в перемогу України в цій війні. І ми розуміємо, усвідомлюємо, які виклики будуть стояти після війни перед Україною. Тому Мала академія наук Херсонська в цьому 24-му році започатковує низку дослідницьких проєктів, які будуть спрямовані на відродження екосистеми нашої області, відновлення інфраструктури, енергетики, сільського господарства, водних ресурсів, знешкодження, замінування великих територій нашої області. Ви знаєте, що Херсонська область зазнала значних ушкоджень, руйнувань під час російської агресії. І для реалізації цих проєктів дітям, юним науковцям, які будуть до них залучатися, будуть потрібні і знання, і практичний досвід, і наставництво науковців. І я вважаю, що цей телеміст можна розглядати як один з кроків до відродження України після закінчення війни. Я сподіваюся, що до наших проєктів самого різного плану будуть залучатися не тільки діти з Херсонщини, а з усієї України, адже нам треба відновлювати всю державу. Наприкінці хочу висловити щиру подяку організаторам заходу, ну, зокрема, Юрову Олександру Григоровичу, і висловити сподівання, що ця важлива робота буде продовжена і в майбутнє. Отже, всі разом до перемоги і слава Україні! Героям слава! Героям слава! Героям слава! Героям слава! Сергію Олександровичу, дякуємо і будемо бажати херсонцям, де б вони зараз не знаходились у світі, стійкості та віри в перемогу і успіху на шляху до перемоги. Друзі, а зараз з великою радістю і гордістю представляю вам нашого сьогоднішнього спікера. Денис Тимошин – це молодий український вчений, випускник… Южноукраїнської гімназії номер 1. Денис – випускник з відзнакою Національного університету імені Тараса Шевченка, науковець, учасник експерименту «Атлас» в ЦЕРН і на сьогоднішній день аспірант Інституту часток і ядерної фізики, факультету математики і фізики Карлового університету міста Прага, Чеська Республіка. Молодий науковець, талановитий, амбітний, розмовляє англійською, французькою, чеською, українською мовами. І сьогодні він наш спікер. Будь ласка, пане Денисе. Дякую за презентацію. Тема сьогоднішньої презентації – це буде про космічні промені, про дослідження ЦЕРНом їх та співпрацю між ЦЕРНом та НАСА. ЦЕРН – це Center European Research Nuclear. Ця назва є трохи архаїчною, тому що на зараз в ЦЕРНі займаються саме фізикою частинок, а не фізикою ядер. Сам центр розташований на прикордонному регіоні між Францією та Швейцарією. На верхній картинці ви можете побачити фотографію, зроблену з висоти. І оця ліва частина, тут є дорога, ця ліва частина, це саме є територія, на якій проводиться наукова діяльність. А от права частина, там, де, наприклад, цей глобус, це така є науково-популярна частина, там туди приїжджають туристи та їм показують, що саме робить ЦЕРН. І зелені хрестики – це кордон між Францією та Швейцарією. У ЦЕРНа багата історія, наприклад, завдяки бульбашковій камері Гаргамель був відкритий нейтральний струм в 73-му році. У 84-му році дротовими камерами Underground Area 1 and Underground Area 2 були відкриті бозони ZNW. Всесвітня паутина WWW заснована в ЦЕРНі у 89-му році. І нещодавно, у минулому вересні, кількість даних, збережених ЦЕРНом, перевищила 1 екзобайту, це мільйон терабайт даних,
тобто 10-18 тетанібайтів. Камеру Гаргамель можна побачити на території ЦЕРНу, і це експонат. А дротові камери, одна з них знаходиться в музеї Мілані. Але перлиною ЦЕРНу це є Великий Андронний Колайдер. Великий Андронний Колайдер – це кільце 27 кілометрів. Це кільце знаходиться під землею. І все це кільце, воно напхано електроникою, детекторами, системою охолодження, системою зчитування даних, тобто це величезне кільце. І щоб живити це кільце, тобто ну, це кільце використовується для того, щоб мати два пучки з великими енергіями, пучки частинок, саме протонів, і мати зіткнення їх, і щоб постачати ці високоенергетичні протони, у ЦЕРНу є певна система, що починається з Лайнак 4, де протони прискорюються до початкової швидкості, і потім їх пускають до бустера, від бустера їх пускають до ПІС, це протон-синхротрон, від ПІС їх запускають до СПС, це синхрон, а, суперпротон-синхротрон, і вже з СПС він попадає до кільця LHC. Але на цьому шляху ці високоенергетичні частинки, вони можуть бути відібрані для інших експериментів, такі як MEDIC, це медичні експерименти, чи AD. Я про нього розказував на своїй прошлій презентації, на минувшій презентації, про експеримент Альфа-G. Необхідні навички для функціонування LHC, вони це здоровезний список. Він починається, наприклад, з точної інженерії, електротехнікою, фізики, звичайно, це оптика, фізика частинок, теоретична термодинаміка, а також і управління та адміністрування, тому що всю цю техніку потрібно, за нею потрібно стежити, а також людський ресурс, тобто його потрібно направляти, тобто HR, Human Resources, теж дуже важливий для функціонування LHC. І тут ви також можете побачити розріз труби, що використовується для фокусування протонів у LHC. Через те, що протони — це заряджені частинки, позитивно заряджені частинки, то коли вони знаходяться у щільному середовищі, вони починають розштовхуватися. І оскільки ми не хочемо, щоб вони розштовхувалися, і влітали у бокові труби, ми їх фокусуємо у більш вузькі пучки. Ну, знаменитішим відкриттям LHC — це є саме відкриття бозона Хіггса. LHC — це був першим колайдером частинок, що був здатний виробляти у значній кількості бозони Хіггсів. Саме відкриття частинки, що мала особливості, що нагадували на бозона Хіггса, відбулась на 11 червня 2012 році. І саме відкриття відбулось майже 50 років після першої гіпотези про цю скалярну частинку. Бозон Хіггс — це є ключовим елементом для кращого розуміння фундаментальної структури Всесвіту. І це не гіпербола, вак — це великий андронний колайдер, його можна порівнювати з витвором мистецтва, тому що все працює. І це моє особисте авторське бачення, що відбувається на великому андронному колайдері. У нас є пакети протонів, в одному пакету 10-12 степенів протонів. Два таких пакети зіштовхуються. Ми сподіваємося, що ми знайдемо якусь дивовижну подію, що дасть нам краще розуміння фізики частинок. Сьогодення на LHC — це те, що зараз ми знаходимося на цьому червоному прямокутику. Зараз у нас зупинка, так, у нас зараз зупинка. Технічна зупинка для перевірки обладнання. Так, що відбувається?
Це у нас технічна зупинка, йдеться перевірка обладнання. Зараз, але це посередині запуску номер 3. Вже було два інших запуска, RAN 2, так, і RAN 2. Після RAN 3 відбудеться довга зупинка для переобладнання LHC до HL-LHC, де HL – це High Luminosity, велика яскравість. І RAN 4 почнеться у 2029 році. Так. І очікується, що під час RAN 4 кількість наших даних, зібраних у LHC, збільшиться в 10 разів. Тобто RAN 4 – це буде найбільшим запуском. І так, і звичайно, що школярі, що оберуть фізику частинок як свою як свій інтерес у майбутньому, вони можуть почати свою наукову діяльність разом з початком запуску номер 4. Так, і звичайно, що школярам, що мають заінтересованість у фізиці частинок, їм потрібно знати внесок українських вчених до цієї науки. Векслер Володимир, він народився у місті Житомир у 1907 році. Він був фундатором прискорювальної техніки у СРСР. У 44-му році він сформулював принцип автофазування, що є ключовим принципом для роботи синхрофазотронів. У 47-му році під його керівництво був побудований перший радянський синхрофазотрон. Він був першим директором лабораторії високих енергій, ОІЯД. Я її також знаю як ЖІНР, у Дубні. У 63-му році йому була присуджена премія «Атом для миру». Це була американська премія у мільйон доларів. Інтерлюдія номер 1. Усі вулиці на території ЦЕРН, всі дороги, вони названі на честь якихось відомих фізиків. Наприклад, ви тут можете побачити, звичайно, дорогу Векслера. Також можете побачити дорогу Ейнштейна, Паулі, Демокрита, це грецький філософ. Ви також можете знати Марії Курі і Бор за його моделлю атома. Також ЦЕРН є домом для найбільшої популяції диких орхідей. Росте 16 видів на території ЦЕРН. Тепер поговоримо про випромінювання. У загальному випромінювання розрізняється за типом, таке як електромагнітне. І саме електромагнітне, воно поділяється на багато частин, на багато проміжків за довжиною хвилі. Це такі як радіохвилі, мікрохвилі, та, наприклад, рентгенівські та гама. Радіохвилі та мікрохвилі ви використовуєте у повсякденному житті для комунікації, для розігріву їжі. А рентгенівські та гама його використовують, ну, звичайно, у фізичних частинах, але також і для медичних цілей. Також розрізняти ще за типом частинки, таке як альфа, ядро гелію, бета, це приночок, це є електрон, протони та нейтрони. Тобто головні характеристики випромінювання – це енергія та тип частинки, що приносить цю енергію. Джерелом випромінювань бувають радіоактивні матеріали, такі як кобальт, чи нестабільні частинки. І нестабільні частинки, їх джерелом є колайдери чи високоенергетичні космічні промені. Про них ми поговоримо трохи пізніше. А також випромінення розрізняють також за безпечністю для живих організмів. Іонізуючі випромінювання, воно призводить до розколу хімічних зв'язків та неіонізуючі. У 20 столітті відбулись перші дослідження радіаційного фону на поверхні Землі. Та, тому що вважалось, що Земля – це є єдиним джерелом цього радіаційного фону, і Віктор Франц Гесс вперше використав повітряну кулю, вимірюючи радіаційний фон електроскопом, він піднявся до висоти 5.3 кілометри. Він визначив, що радіація спочатку спадає до висоти в 1 кілометр,
а потім починає зростати. Також він визначив, що радіація існує вдень та вночі, тобто сонце не є єдиним джерелом цього фону. І це дослідження воно призвело до галузі з вивчення космічних променів. І на нижньому на нижній картинці ви можете побачити, що від висоти доза радіації відносно радіації на рівні моря, вона зростає і може зрости аж до 50 км для літаків на висоті 12 км. Сучасне, тобто, ну, і звичайно, що ця радіація, вона є спричиненою саме через космічні промені. Сучасне розуміння космічних променів, воно є дуже широким, детальним, але не до кінця. Встановлено, що 99% цих космічних променів – це є ядра звичайних атомів від гелію до заліза. 1% цих променів – це електрони. І всі ці частинки вони мають швидкості близько швидкості світла, тому що вони є настільки високоенергетичними. Джерелами цих космічних променів є Сонце, поза межами нашої сонячної системи і навіть за межами нашої галактики, тобто космічні промені прибувають з далеких галактик. В атмосфері Землі космічні промені розвалюють атоми в інші частинки, такі як піони, міони, але також і електрони, протони, нейтрони, і, наприклад, коли частинка зіштовхується з ядром атмосфери, вона утворює такий ось конус, який можна досліджувати за допомогою великих детекторів, що покривають великі ділянки Землі. Але це не є ефективним, тому що ну, потрібно багато електротехніки для цього використовувати. Але в Америці та десь в Африці є такі фабрики детектування. І є рекордсмени серед космічних променів. Це частинки OMG та частинка Аматерасу. Ці дві частинки вони мають енергії, які можна порівняти з кінетичною енергією бейсбольного м'яча, який летить зі швидкістю 80 км на годину. Ну і Аматерасу цікаво ще тим, що її детектували, і вона начебто прилетіла з частини з ділянці космосу, у якому нічого немає. Тобто вона з'явилась начебто з вакуума. Ось тому вона є цікавою, але, на жаль, ми не можемо детектувати такі частинки кожного разу. Це дуже рідка подія. Ну і трохи поговоримо про величина випромінювання атмосфери, від чого вона може залежати. Наприклад, вона може залежати, звичайно, від висоти, тому що чим вище ви піднімаєтесь від поверхні Землі, тим менше у вас є прошарок атмосфери, що захищає вас від космічних променів. Але у певний момент, при певній висоті, ця радіація починає спадати, тому що той конус, він стає все вищим і вищим, і тобто в середньому менше фону буде. Також від широти залежить магнітне поле Землі, діє як щит. Частинки вони є зараженими, і при взаємодії з магнітним полем вони відхиляються. А також від активності Сонця. Викид корональної маси призводить до збільшення магнітного поля і, звичайно, сильніше відхиляється. Ну і тепер про установи у ЦЕРНі, що займаються вивченням цих космічних променів. Це, наприклад, є ЧАРМ. Це інфраструктура опромінювання в ЦЕРНі. Її використовують для тестування електронного обладнання, для прискорюючих в ЦЕРН і, наприклад, для аерокосмічної спільноти. І я тут згадав, що я не сказав, що космічні промені в атмосфері, вони можуть призвести до перевертання бітів у електроніці. І це було дуже прикрим досвідом, тому що певні електротехнічні компоненти, вони були зроблені з певного матеріалу, що був дуже чутливим до космічних променів, і десь у 20 столітті
спостерігалось багато м'яких помилок у софтвері. Тому Charm, тобто її хочуть використовувати для перевірки обладнання, щоб уникати таких прикрих помилок. Ця основа Charm може паралельно перевіряти багато компонент або плат. І Celesta супутник – це є першим повноцінним супутником, що був повністю виправлений на цій установці. Сам Charm знаходиться в будівлі 157, і вона якраз напротив дороги Векслера. Також є LHCF, це Large Hadron Collider Forward. Насправді це є дві системи. З лівої сторони та правої сторони від детектору Atlas. Це такий компонентний, комплексний, комплексна картинка. Але вона LHCF вона досліджує нейтральні частинки, що були народжені з швидкостями, з великими швидкостями, паралельними до швидкостей протонів, до швидкостей пучків, що зіштовхуються. І LHCF намагається дослідити, які є характеристики нейтральних частинок, що були народжені під час зіштовхування космічних променів у атмосфері. Тому що спостерігати космічні промені в атмосфері – це є дуже складним етапом. В тому плані, що він дуже рідкий, а також важко мати систему детекторів в атмосфері. А так це є на поверхні Землі. І, наприклад, одна з завдань LHCF – це зрозуміти мюон пазл, це дефіцит мюонів, що спостерігається в теорії відносно вимірювань. Мюони – це частинки такі, як електрони. Також ще є установа Cloud. Це спеціальна хмарна камера для вивчення аерозольних шарів, для аерозольних газів у атмосфері Землі та їх взаємодії з космічними променями. Тому що зараз є теорія, що аерозолі з космічними променями, вони є одним з першопричин утворення хмар. І було б дуже гарно мати краще розуміння, як наш клімат Землі залежить від космічних променів. Також ще є Euclid. Euclid – це є установою від European Space Agency, тобто це не є прямим, не знаходиться прямо на території ЦЕРН, але ЦЕРН бере участь у науковому наземному сегменті цієї програми. Euclid – це є космічним телескопом, його запустили у 2023 році, він зараз знаходиться на орбіті. Його мета – досліджувати природу темної матерії та темної енергії. І це, у нього є великий досвід з зберіганням та обробленням інформації. І він займається саме цим. Також Celesta, про яку я вже мовив. Celesta – це наносупутник у формі куба, вагою всього в 1 кілограм. І він має розмір 10 сантиметрів з кожного боку. Celesta є результатом співпраці між ЦЕРНом, університетом Монпельє та Європейським космічним агентством, European Space Agency. І що цікаво про цей експеримент, це те, що команда цього наносупутнику, це є повністю команда з студентів, такі як магістри, докторанти та постдокторанти, вони зібралися та зробили цей наносупутник. Його завдання – це вивчати вплив космічного випромінювання на електроніку. І додаткова мета – це продемонструвати, що установа Charm здатна відтворювати радіаційне середовище на поверхні Землі і сказати, що це радіаційне середовище, воно схоже на радіаційне середовище на орбіті. І цей наносупутник, його доставили на орбіту завдяки ракеті Vega-C. Також за посиланням, що називається STAN,
можна перевірити, що стан дійсно позитивний, зелена галочка. І також можна побачити, які дані Целеста передає на поверхні Землі. Так, інтерлюдія номер два. Це те, що ЦЕРН використовує овець для підтримування фауни на території ЦЕРНу. Це є ефективно і природній тип підтримання фауни. А також це тому, що овці не їдять орхідеї, тобто орхідеї залишаються неушкодженими. Ну і тепер про сок цієї презентації. Це ЦЕРН та колаборація його з НАСА. НАСА та ЦЕРН мають однаковий погляд на дослідницьке майбутнє. Воно повинно бути відкритим та доступним. І, наприклад, все ще не зрозуміло, яким чином космічні промені набувають своїх величезних енергій. І для вивчення цього механізму був побудований ЕМС, Альфа-Магнетик Спектрометр. Він прикріплений до зовнішньої сторони Міжнародної космічної станції МКС з 2011 року. Цей детектор шукає темну матерію, антиматерію та відсутню матерію. Він також виконує точні вимірювання космічного випромінювання. 230 мільйон подій. І були замірені ядра від протонів та до нікелю. Дані отримує НАСА, яка потім передає ці дані до ЦЕРНу для аналізу. Експеримент проводиться спільно з 56 інститутами. І нове спостереження МС, воно спростувало традиційне припущення про те, що всі ядра мають однакову залежність від жорсткості. Жорсткість – це момент поділення на заряд. І таким чином вони доказали, що існують два класи первинних космічних променів. Ну і підсумовуючи, це те, що діапазон науки величезний, кількість потенційних колаборацій теж. Також можна ознайомитися з програмами ЦЕРН для українців за посиланнями. Перше посилання – воно для школярів та вчителів, а друге – воно для студентів університетів. Ну і побажання – це те, що будьте сміливими, проявіть свою завзятість у листі до научного керівника у ЦЕРНі. Ну і також більшість моїх посилань, що я прикріпив, вони англійською, але розширення до браузеру Firefox дозволить вам швидко перекладати всі ці сайти на українську чи іншу мову. Це все. Так. Можна задати запитання? Піднімайте руки, по черзі будемо спілкуватися. До якої швидкості ви змогли в ЦЕРНі розігнати протони в колайдері? Так. У фізики електронних частинок величину, яку використовують для показання там енергії. Тобто зараз виміряється не швидкість у частинок, а саме їх енергія. Тому сказати число про швидкість я не можу, але про енергію можу. А саме це 6.5 тера електровольтів. 6.5. І якщо ви хочете знайти швидкість, то це не є дуже тяжким калькуляцією. Вам потрібно перевести електронвольти до джоулів, а потім перевести це все до метрів на секунду в квадраті. Дякуємо, Федір Варга. Наступне запитання. Ви сказали, що це космічне випромінення, воно впливає на авіаційну електроніку. Можна детальніше, як саме? Звичайно. Тобто компоненти електросхем, вони вироблені з певного матеріалу. І цей матеріал, це є, як правило, напівпровідник. І для функціонування електросхем потрібно, щоб
ну, щоб електросина вона завжди була у тому стані, в якому її виробили. Але під час взаємодії космічного променю з матерією, матерія розвалюється і таким чином пошкоджується електросхема. Так, дякуємо. Віктор Коваль, піднята рука, слухаємо вас. Питання. На вашій презентації там було написано, що космічні промені більше доходять до Землі, коли мала сонячна активність. Яка причина? А, так. Тобто, коли є велика сонячна активність, що таке сонячна активність? Активність Сонця – це коли... Сонце під дією внутрішніх сил, такі як електромагнітні та гравітаційні, вони не завжди є скомпенсовані одна з одної, і це призводить до утворення певних нестабільностей, і ці нестабільності вони призводять до викиду газової маси, з якої складається Сонце. І ця газова маса – це є плазма. Плазма, вона є заряджена. І заряджені частинки, вони утворюють... І ці заряджені частинки, вони рухаються. І коли заряджені частинки рухаються, у нас виникає магнітне поле. І якщо це здоровезна хмара газу зарядженого, то у нас є здоровезне магнітне поле. І це магнітне поле відхиляє космічні промені. Добре, дякую. Дякуємо за запитання. Можливо, іще є в когось запитання, можливо, якісь побажання, можливо, коментарі. Можна питання? Да, секундочку, тільки якщо можна, піднімайте руки по черзі, щоб ми вас одночасно не запросили. Вероніка, слухаємо вас. Ось, типу, є теорія, що, типу, наш світ виник внаслідок великого вибуху. І, типу, динамічний колайдер досліджує, типу, там вже стохують ці частинки. Чи можливо так остатися, типу, що вони якось зіткнуться і буде щось схоже? Чи це взагалі неможливо? Ну, напевно, взагалі неможливо, тому що енергії, ну, тобто, нам потрібна дуже велика енергія, тобто, більше, ніж зараз ми маємо багато разів. Тобто не буде великого вибуху. Добре, дякую. Дякуємо. Москаленко Олександр, ваша рука наступна, слухаємо. Доброго дня, пане Денис. Я як методист Полтавської малої академії наук. У нас близиться скоро вже захист манівських робіт. І в мене таке запитання, тобто з двох частин навіть воно складається. Перше. Чи не могли б ви порекомендувати, ну, хоча б декілька робіт для вже наступного року для дітей, які є, скажімо так, актуальні і перспективні в області вашій, скажімо так, це перше. І для здійснення цих робіт, це друга вже частина, чи є якийсь доступ до даних, які отримують відповідно ЦЕРН? Ага, так, ну, давайте почнемо тоді з другого питання, він призведе до першого. Тобто, це у ЦЕРН є політика відкритих даних, це те, що вони вже опублікували дані за запуск номер 1, кожен бажаючий може на них подивитися і використати їх для своїх обчислювань і так далі. Які є умовами для гарної роботи, так? Але якщо вам потрібні просто ідеї, це, наприклад, те, що зараз є багато різних пакетів для вивчення даних, такі як, наприклад, Python, і завдяки, ну, тобто Python — це мова програмування, але там є багато бібліотек для обробки аналізу даних, і якщо є, якщо є зацікавлення у
фізики елементарних частинок, то Python прийдеться подружитися, познайомитися. Тому як ідея, це, наприклад, почати робити щось з Python. Так, дякуємо. Данило Яковлєв, ваше запитання. Доброго дня. Дивіться, у мене таке запитання. Якщо вам відомо, чи планує ЦЕРН проводити експерименти з термоядерною реакцією і чи є вона актуальною на даний момент? Здається, в минулому році спостерігали термоядерну реакцію, при котрій кількість енергії, яку здобули, перевищувала кількість енергії, яку було використано для проведення цієї реакції, щось таке. Але це було в Америці та не в, та в якомусь приватному, здається, дослідженні, не на території ЦЕРН. Добре, дякую. Але після тієї події нічого такого великого не відбулося. Дякуємо. Нікіта Зябов, наступне запитання. В кого ще будуть запитання, піднімайте руки, будемо вас очікувати. От, якщо можете, будь ласка, уточнити, що саме нам невідомо, ну, коли, наприклад, протони на дуже великих енергіях зіштовхуються. І друге питання, де це далі можна буде використовувати? Окей, тобто перше питання у мене є там. Останній слайд. Це деякі нерозкриті теми у фізиці частинок. Вони написані англійською. Так, ну, тобто, наприклад, сама голосна проблема, це, наприклад, кварк-гліонова плазма, її займаються багато людей. І у декількох словах це про те, що кварки та гліони — це частинки, що завжди знаходяться у конфайнменті, тобто їх не можна спостерігати поодинці. Ви не зможете спостерігати один кварк чи один гліон. Але при певних великих енергіях, при певному відрізку енергії, можна буде спостерігати саме їх плазму, тобто розігріти, настільки розігріти кварки та гліони, що їх можна буде спостерігати поодинці. Але через те, що енергія швидко розповсюджується, період цього спостереження дуже короткий. І інша, наприклад, тема, яка можна буде... наприклад, квантова гравітація — це те, що зараз всі сили, такі як електромагнітна, сильна та слабка, вони є квантованими, але гравітація не є квантованою. Це є завдання теоретиків — вигадати якийсь спосіб, якийсь метод для квантування гравітації. Де це можна буде використати? Ну, по-перше, краще розуміння Всесвіту ніколи не було поганим для суспільства. А як саме будуть використовувати, ну, я повинен сказати, що я не знаю, тому що електроенергію, коли її знайшли, її використовували лише для розважальних цілей, для того, щоб друг друга бити током. А зараз життя без електроенергії не можна уявити. Дякую, зрозумів. Дякуємо вам. Можливо, ще є запитання? Окей, пане Денисе, дуже вдячні вам за цікаву доповідь, дуже вдячні за цікаву розповідь. Пане Олександре, Юров, можливо, ви щось ще додасте? Да, друзі, дякуємо Денису і в його особі всім українським вченим, які за кордоном і гідно представляють нашу державу, докладають кожен на своєму місці зусиль для наближення перемоги. Дуже приємно, що ми сьогодні знайшли можливість зібратися разом з такою цікавою темою.
І бажаємо Денису і всім учасникам сьогоднішньої онлайн-зустрічі здоров'я, успіху в навчанні та праці на славу України, стійкості та віри в нашу перемогу. Друзі, до нових зустрічей. Слава Україні! Героям слава! Від себе буду дуже вдячний. Від себе дуже вдячний всім, хто ставив цікаві запитання. Дуже дякуємо за класну дискусію. Без вас би ця зустріч не була би такою активною і такою цікавою. Всім до нових зустрічей. Чекаємо нових ідей, нових можливостей і нових звершень. Дякую. До побачення. Так, відправимо. Відправимо. Всі матеріали будуть надіслані. Дуже дякую за зустріч. До зустрічі. Побачення. Дякую. Мирного неба всім. Побачення.